Коли почали виривати нігті, то це вже змішалося біль одна з другою. І у мене було тільки одне бажання, і я просила, щоб Олексій мене забрав швидко. Щоб він не давав мене кривдити і якимось чином мене захистив. І співпрацювати я не буду однозначно. Вони нагріли кип'яток. Якщо я не працюю, тобто руки мені не потрібні. Тобто я одну руку висмикнула, а на ліву кип'яток пішов. Я не втрачала свідомості, мене не гвалтували, але там я вже була відбивна, то там, в принципі, як то кажуть, живий труп.